Національний мультипредметний тест складають абітурієнти на Тернопільщині. Як відбуваються іспити, зокрема, як діють під час повітряних тривог, говоримо сьогодні з відповідальним за організацію тестування Юрієм Шайнюком. Вітаю вас. Вітаю. Насамперед, розкажіть, будь ласка, скільки абітурієнтів зареєструвалися на цей іспит? Національний мультипредметний тест – це як альтернатива зовнішнього незалежного оцінювання для того, щоб зберегти в цілому систему і провести прозорий вступ у заклади вищої освіти. Оскільки нормативними документами наші випускники цьогорічні звільнені від державної підсумкової атестації, то національний мультипредметний тест складають виключно ті, хто хоче вступати у заклади вищої освіти в Україні. Станом на сьогоднішній день в області підтвердили участь в національному мультипредметному тесті понад 6 тисяч учасників. Це небагато, але це і немало. Це вважається оптимально порівняно з минулими роками. Ну, і частина, звичайно, наших випускників, бажаючих вступати у вузи, покинула Україну в силу відомих причин. Вони за кордоном, але частина з них також підтвердили участь у національному мультипредметному тесті і складатимуться іспит за межами України в країнах Європи. А як відбуватиметься цей іспит за межами України? Він відбуватиметься за тими домовленостями, які є між Міністерством освіти і Міністерством закордонних справ України. Зголосилися 23 країни Європи прийняти наших і провести іспити саме на базі їхніх університетів. Ну, або консульств, посольств. Це все вирішувалося вже там на місцях. Це означає, що ці діти, які зараз за кордоном, вони планують повернутися до України і вступати? Ми так надіємося, що вони повернуться і вони будуть студентами наших закладів вищої освіти. А жителі інших регіонів України на Тернопільщині складають цей тест? Звичайно, що складають. У нас немає такого чіткого розмежування, що це Тернопільської області, а це, скажімо, Донецької чи Луганської. Справа в тому, що діти мали можливість самі вибрати собі територію тестування, і це вони зробили. Звичайно, що кожен з них має право складати іспит на тій території, яка для нього є безпечна, зручна. Тернопільська область підготувалася для цих іспитів? Підготували необхідні пункти? Так, ми готуємося. Обласною військово-цивільною адміністрацією було погоджено пункти тестування. Вони зараз називаються тимчасові екзаменаційні центри. Справа в тому, що у нас національний мультипредметний тест буде комп'ютерний на комп'ютерах, і він буде відбуватися в режимі онлайн. Для того, щоб сформувати пункт тестування тимчасовий екзаменаційний центр, умовою, яку поставили організатори, це наявність сховища. І, власне, в кожному центрі цьому тимчасовому буде сховище, ну, яке забезпечить, власне, евакуацію під час повітряної тривоги. Ці сховища вже перевірені? Так, служби відповідні, Державна служба надзвичайних ситуацій перевірила всі сховища, написані відповідні акти, підписані, і вони всі, в принципі, готові до роботи. Якщо під час тесту лунає повітряна тривога, що відбувається тоді? В такому випадку відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр має доступ до бази, і він призупиняє роботу над тестовими завданнями всіх учасників, і той час, який вони ще не витратили на виконання тесту, їм буде додано при умові, що вони зможуть в той день продовжити тестування. Якщо ж повітряна тривога триватиме довший час, то в такому випадку учасники зможуть пройти тестування у додаткову сесію, яка відбудеться у серпні місяці. Цього року ви публічно не оголошуєте дат тесту, так? У нас є календарний план офіційно оприлюднений, і в ньому є відповідні дати: 18 липня, 10 серпня. Тобто в цьому проміжку це буде проводитися тестування, але безпосередньо конкретно де, в якому місці і в який час, звичайно, з метою безпеки. А які особливості цього року мультипредметного тесту? Мультипредметний тест – це 3 блоки навчальних предметів: українська українська мова, математика та історія України. Тестування буде проводитися впродовж 2 годин і з кожного предмету 20 запитань. Причому запитання такі закритого типу. Відкритого типу тестів не буде, бо їх перевіряти екзаменатор не зможе. Кожен блок запитань має відповідну максимальну кількість тестових балів, які будуть потім переведені у 100-бальну шкалу. І в цьому році кожен, вже прийшовши додому, за відповідними таблицями переведення зможе сам порахувати свій результат. Тест дозволить об'єктивно оцінити знання випускників? Ну, думаю, що в цілому так. Хоча більш об'єктивно би було, коли в нас би були тести за аналогією з попередніми роками. Там, по-перше, більше тестів, більші обсяги програм, які можна перевірити знання. Але в цілому, як альтернатива, інших варіантів просто немає. У нас війна, і ми розуміємо, що щоб зберегти от саме прозорість, демократичність вступу, ну і не повертатися на 20 років назад до іспитів у закладі вищої освіти, чим ми збурюємо суспільство. І я думаю, що це як варіант, це тимчасово. Коли результати будуть відомі? Результати учасникам на їхню інформаційну сторінку надійдуть 12 серпня. А як учасники зможуть використати тест, результати під час вступу до вишів українських? Отримавши результат, з 1 серпня буде розпочинатися реєстрація електронних кабінетів, і коли вони вже отримують результат, тоді вони зможуть цей результат підтягнути, його саме адаптувати до бази ЄДЕБУ і бази закладу Українського центру оцінювання якості освіти. Можна подавати документи до 5 закладів вищої освіти. Це все можна буде зробити дистанційно? Так, це можна зробити дистанційно. Очні іспити будуть відбуватися цього? Звичайно, за умовами прийому до закладів вищої освіти в нас є певні творчі спеціальності, де будуть складати іспити безпосередньо у закладі вищої освіти. Є відповідні терміни, графіки проведення цих іспитів. Це треба звертатися до приймальної комісії закладу вищої освіти, тому що в кожному закладі свої особливості, адже заклади вищої освіти автономні і в них є поле для своєї повноцінної діяльності. А при вступі на контрактну форму навчання також потрібні результати мультипредметного тесту? В цьому році спрощена система вступу, зокрема на контракт і на некон'юнктурні спеціальності на контракт можна вступати лише за мотиваційним листом і заявою. Ще одне запитання. Чи можна буде цього року апеляцію подавати тим, хто не згідний з результатами мультипредметного тесту? Апеляції як такої подаватися не буде, оскільки в нас немає предмету для апеляції, немає відкритих тестових завдань, бо, як правило, на них подавалися апеляції. Дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з відповідальним за організацію тестування в Тернопільській області Юрієм Шайнюком.